На електроопору «Наспір». Лікарі борються за життя двох веселунів. В один день одразу двоє постраждали від удару струмом. Вони незнайомі, живуть у різних куточках області. Про небезпечні розваги розкаже Анастасія Катаєва. Чоловік разом із друзями відпочивав на природі. Аж тут між ними виник спір. А чи вистачить духу залізти на електроопору? Легко узявшись за дріт із напругою 380 вольтів, чоловік спір виграв. Але опік близько 15% тіла. Під загрозою ампутації пальці та рука. Рука, яка взялась за провод, в ній погибли мишці. В цей момент зжимаються згибателі. От рука зжимається в кулак. Синеет. Вот в таком виде мы ее получили. Для того, чтобы разогнуть пальцы, нам пришлось рассекать, разволокнять мышцы. Наразі чоловік у реанімації. Лікарі не дають ніяких прогнозів. Того ж дня постраждав і неповнолітній хлопець. Він також наспір вилазив на електроопору. Зараз він в реанімації обласної дитячої лікарні. У нього обпечена майже половина тіла. Підліток у надскладному стані. Дніпрообленерго кажуть, роблять усе можливе, аби такі випадки не траплялися. Проте люди ігнорують попереджувальні знаки. Ми не можемо на кожен об'єкт поставити нашого надсмотрщика, який би мог сказати, предупредити про те, що тут опасно, і ти можеш попасти під дійсне напряження. Найрозпространений знак – це на жовтому фоні, на жовтому треугольнику, чорна стрілка, яка говорить про те, що тут високе напряження, тут опасно. В дополнение ко всему еще вешаются плакаты, которые называются «Не влезай, убьет». И там, где у нас находятся детские учреждения, мы развешиваем еще плакаты, знаки «Желтый треугольник» с черепом и красной стрелкой. Енергетики постійно проводять уроки з безпеки у школах. Там пояснюють не тільки правила поводження з вуличними електроопорами, а й з побутовими приладами. Ми дізналися нові електричні прибори. Що не можна приближатися ближче, ніж 8 метрів до провода, якщо він порваний. Потрібно просто вести себе обережніше з усіма. З початку року в області через ігнорування правил безпеки постраждало четверо чоловік. Двоє з них померли. Енергетики вкотре наполягають на обов'язковому дотриманні правил поводження з електрикою. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі.